Колишній будинок театру «Казка», що у Кропивницькому, планують реставрувати. Він розташований по вулиці Театральній 8 та 10. Споруда – пам'ятка архітектури. Бажання відреставрувати будівлю виявив її власник. Через історичну цінність відновлювати споруду без погодження фахівців не можна. Відтак, цього місяця консультативна рада з питань охорони культурної спадщини розглянула проєкт реставраційних робіт пам'ятки. Погодили, який вигляд матиме фасад приміщення. Ми погодили концептуальні рішення, архітектурні концептуальні рішення реставрації цих будівель. Для чого? Для того, щоб замовник, таке в них було бажання, щоб вони були впевнені, що далі вони працюють в правильному руслі і відповідно до чинного пам'ятка охоронного законодавства. Після пожежі у 2018 році приміщення перебуває у занедбаному стані і пустує, і вибивається з загального екстер'єру кварталу. Колись тут вирувало життя, згадують кропивничани. Тому, що нарешті на будівлю звернули увагу, радіють. Я тільки за. Я взагалі дивуюся, як його довели до такого стану. А будівля в центрі місця, в такому, на такій вулиці. Я завжди його пам'ятаю зачиненим. Оце якесь таке, що запам'яталося, що той був кінотеатр Дзержинського, мабуть. Да? А тут був кінотеатр Дзержинського. Виходилося? Звісно, там кілька залів було, по-моєму, літня площадка була, вже забула. Ну, було таке. Хороше було місце? Ну, звісно. Взагалі вулиця Леніна була дуже посещаема. Особенно в суботу-воскресенье, тут два потока было, один поток шел туда, другой назад. Здесь знакомились, общались. Колишня будівля театру «Казка» розташована в історичній частині міста. Втім, відомостей про неї майже не збереглося. Достеменно невідомо, на чиє замовлення її спорудили та хто є архітектором. Перші згадки про приміщення датуються 1912 роком. Тут уже на той час функціонував безпосередньо театр. Ну, говориться про те, що це за театр, яку він мав специфіку, те, що в ньому діяв музичний оркестр, що було фоє, також, що на одному з поверхів можна було придбати їжу, що там функціонував буфет після 1917 року. Тут було створено театр, а потім кінотеатр, який отримав назву кінотеатр імені Фелікса Дзержинського. До будівлі примикає арка. Через неї екіпажі доставляли провізію до театру. На фасаді приміщення зберіглися оригінальні елементи оздоблення. Тут варто виділити два еркери, які виступають вперед від фасаду. Нижче цих еркерів можна бачити два жіночих маскарони, а також верхня частина будівлі щедро збагачена ліпниною. Тут ви можете побачити декілька зображень дітей. Яким приміщення буде всередині, стане відомо після укладання та затвердження науково-проєктної документації. Втім, представники комісії запевняють, будівля матиме автентичний вигляд. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.